Доброго понеділка, товариство. Новий тиждень і новий об'єкт. Львів, знову Брюховичі. Наступне завдання перед командою СВ Камін. Ось в такому гарному будинку зробити керамічний димохід, поставити кутовий камін і зробити догрів 2 кімнат над каміном. Ходіть всередину, покажу. До речі, ніхто не зголосився на суботу приїхати на здачу об'єкта з Брюховича на кутовий камін. Це ваша особиста справа. Тому нічого не знімав. Замовник поїхав відпочивати. На тижні здамо, обов'язково вам відеозвіт покажемо. А тим часом покажемо, що ми тут робимо. Задача поставити керамічний димохід. Маємо прохід через перший та другий поверх. Відповідно, у нас велика кухня-студія, тут буде кутовий камін і догрів 2 кімнат. Прохід через горище і через дах в атмосферу. Тут буде догрів першої кімнати. І через стіночку, відповідно, над каміном коротка магістраль догрів кабінету майбутнього власника. Нагадаю, товариство, керамічний димохід – це найкраще рішення по димовідведенню вашого будинку чи системи. Неважливо, чи це камін, чи це твердопаливний котел. Тому що кераміка – це є преміальний сегмент, це надійність, це безпечність, це ваша довговічність в будинку. Зараз ми ставимо стартовий блок, потім сантехніки заливають підігрів стяжки, штукатуряться стіни і тоді паралельно ми ставимо камін. Вчасне звернення до нас – запорука успіху вашого і менше переплат, менше демонтажних робіт, а це ваші пеньонзи. Димохід буде стояти практично по центру будинку, що є максимально правильно. Окей, товариство, ми до праці, а ви не забудьте поставити вподобаєчку. Ну і дивіться далі, що з того всього вийде. Звіт буде пізніше. Гарного дня.